Увесь літературний бумонт області зібрався сьогодні тут, у обласній бібліотеці. Вихід антології «Література на Рівненщина» став справжньою подією і чекали аж 5 років. Любов та Микола Пшеничний, Євген Шморгун, Петро Велесик, Лідія Рибенко та інші відомі місцеві письменники разом і одній залі, і у цій збірці. Крім того, у антології представлені твори корифеїв літературного слова, як то Мелетія Смотрицького та Уласа Самчука. Загалом 80 авторів. Тільки я знаю, немає ціни сонячній ниті між серцем і краєм, де незрадливо шумлять ясени, звідки до віку вони не втікають. Вірші поета та журналіста Миколи Берези також є у збірці. Новеньку готову антологію він ще не бачив, лише чорнову його версію. Проте переконує, вона буде цікава всім шанувальникам поетичного слова. Та письменникам потрапити до неї престижно. Я подав туди віршів за 20 з різних книг. У мене їх на сьогодні вже 8. Старався, бодай, по 2 вірші висмикнути, як мовиться, із збірок, хай би вони були під одним дахом. Схожа антологія вже виходила 5 років тому, коли Рівненська спілка відзначала 20-річчя. Однак цьогорічна збірка має суттєві відмінності. Вже в процесі роботи, як то кажуть, нас осяяла ідея змінити формат. Якщо в попередній антології увійшли до неї твори лише членів спілки письменників, то ми вирішили, що сама назва «Літературна Рівненщина» вона зобов'язує до ширшого. Ми тоді включили ще 40 авторів. Літературна Рівненщина вийшла за підтримки обласного бюджету і коштувала 50 тисяч гривень. Її наклад – 500 примірників. Антологію отримують бібліотеки області, а також у подарунок – самі автори. Тетяна Бобрікова, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».